Кожна дитина хоча б раз у житті мріяла про те, щоб її зачинили на ніч в дитячому магазині. А в магазині Kubi.com.ua хочеться лишитись назавжди. Окрім канцтоварів, іграшок та товарів для творчості, на кожних вихідних у магазині відбуваються різноманітні майстер-класи для дітей та дорослих. У нас новий майстер-клас проводить новий майстер на різні теми. Оплата символічна лише за матеріали. У батьків зараз немає часу вдома сісти з дитиною і щось зробити. Тут майстер приходить з готовими заготовками на певний виріб. Із заготовок можна створити справжній витвір мистецтва та забрати його додому. Я взагалі не знав, що це тут буде. Я просто проходив і почув голосні звуки. І потім я з другом вирішив сюди зайти. Ну і сподобалось, почав тут малювати. І мені розмалювали цей акваргрим, зробили. В день відкриття магазину на дітей чекали різноманітні ігри, конкурси, величезний торт та подарунки. Магазин буде розігрувати грошові сертифікати та головний приз – це велосипед. Я, як молода мама, хочу сказати, що мені тут дуже подобається. Маса емоцій, позитиву, діти, як ви бачите, задоволені. Після солодощів дітям влаштували екскурсію просторами магазину Kubi.com.ua та запропонували створити собі нові образи за допомогою аквагриму. Справжнє свято для дітей та їх батьків. Подобається, ми вже не перший раз тут купляли багато речей, дуже такі корисні. Мені подобається, я вже теж планую купити там такий ляльковий театр і лялечки, такі цікаві набори казкові. Так що ми приходили тут якраз поруч амігамі для дітей і все разом. Так що якраз хороше таке місце для дітей, для батьків з дітьми. Підсумковою частиною свята став розіграш сертифікатів та головного подарунку – велосипеда. Переможцем став сором'язливий хлопець Максим. Сподіваємося, що будемо бачити вас майже кожен день. Приходьте до нас, ми завжди будемо готувати для вас найкращі подарунки, найкращі ціни і найкращий асортимент. Дякую вам всім, що ви сьогодні до нас прийшли. Дякую. Магазин Kubi.com.ua запрошує усіх бажаючих на майстер-класи. Більше інформації ви зможете знайти на офіційному сайті kubi.com.ua та в соціальних мережах.